Ідеєю свята вишиванки є збереження українських цінностей та їх популяризація серед молоді та населення загалом. Для мене вишиванка – це символ нації, символ національно-визвольних змагань, яких змагалися наші предки, символ боротьби, незалежності, справедливості. Вишиванка для мене – це символ України. І я знаю, що вишиванку дають хлопцям, коли вони йдуть воювати за Україну, щоб оберігати від зла. Упродовж місяця активно готувалися до Дня вишиванки учні Калузької спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови. Цей день присвячений українській вишиванці, цьому новітньому святу, яке зародилося уже у незалежній українській державі. В рамках Дня вишиванки у школі відбуваються різноманітні заходи. Так, освітній процес розпочинається із загальношкільної лінійки, на котрій демонструються проекти, виконані учнями школи протягом цілого місяця, який передував цьому святу. До Дня вишиванки готуємося заздалегідь, готуємося старанно. Ось, наприклад, я стою на фоні колажів, які виконали учні 7-х і 8-х класів. У холі та в актовому залі є власноруч зроблені рушники з паперу, красиві, заквітчаті в стрічках. І сьогодні на лінійці ми бачили великий такий рушник, гарний, красивий, також виготовлений з паперу, який виготовляли учні 10-х і 9-х класів. Це була така масштабна колективна робота. Насправді не знали, чи нам вдасться, але, слава Богу, вдалося. Завершилася урочиста лінійка спільним виконанням пісні «Україна єдина». Хто прийде у вишиванці, тому буде кава в шклянці. Традиційну акцію під такою назвою зорганізували працівники Калузької центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка. Така тренд-акція у закладі відбувається з 2014 року. Це була перша наша така ініціатива. Тоді ще 4 роки тому назад, можна сказати, вишиванка українська так масово тільки входила в моду. Це дуже сподобалося нашим читачам, дуже сподобалося представникам влади. Вони вперше побували у нас тоді цього дня, дуже їм це сподобалося. Цьогоріч читачі теж активно долучилися до проведення заходу. Були читачі такі активними сьогодні, вишиванки були різнобарвними. Кілька зроблено у нас фотографій було в бібліотеці, звичайно, з читачами. У нас тренд-акція «Хто прийде у вишиванці, тому буде кава в шклянці». Ми пропонували їм каву. Звичайно, що всі були задоволені, щасливі такої акції. Як показує досвід, люди в День вишиванки завжди піднесені та усміхнені, адже в українських строях закодовано багато символів сили, добробуту, краси та оберегів. Це є робота, до речі, калушанки, яка в даний час перебуває у Львові. Її звати Тетяна Знак. Вона досить такий хороший дизайнер, власне, стильного українського одягу. Вона дуже багато має замовлень від артистів, співаків. Моя дружина познайомила з нею, і вона сама запропонувала таку оригінальну вишиванку. Вона нам дуже сподобалась, їй вже понад 8 років, хоча цього не скажеш. З нагоди Дня вишиванки куштуємо каву і ми. Слід сказати, що практично всі заклади та установи Калуша доєдналися до проведення флешмобів «Сфотографуйся у вишиванці». Соціальні мережі буквально заполонили світлини калушан, які таким чином висловили свою національну та громадянську позицію, культурну освіченість та духовну свідомість. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телерадіокомпанія «Раї».